одружуватися по-новому. Івано-Франківську міністр юстиції Павло Петренко відкрив оновлений РАЦ. Прозорі кабінети, сучасна система оповіщення та компетентний персонал. Тепер отримати свідоцтво про народження чи зареєструвати свій шлюб можна буде за лічені хвилини. А ще переконує посадовець, тут усе відбуватиметься без бюрократії та черг. Ми будемо вимітати і виганяти бюрократію з усіх приміщень Міністерства юстиції. Відкриття таких open space-ів, де є пряма комунікація співробітника Міністерства юстиції з громадянином, де немає сірих темних кабінетів, де немає таємних входів і необхідності комусь платити хабаря, де ти отримуєш кожну послугу максимум за 20 хвилин. Офіс облаштували за принципом відкритого простору та продумали все до найменших деталей. Тут рецепція, зони для очікування та сучасне електронне обладнання. Загалом в Open Space надаватимуть 14 послуг. Це є повторна видача свідоцтва про народження, свідоцтва про розірвання шлюбу, свідоцтва про смерть, витяги, різні витяги отримує. Також робимо заяви на зміну прізвища, на шлюб, на розірвання шлюбу. Щодня центр готовий приймати понад сотню людей. Обслуговуватиме клієнтів спеціально підготовлений персонал за новими стандартами. Та все ж таки основною перевагою установи є наявність електронної черги. Ви хочете отримати ваш документ про народження, наприклад, натискаємо «Народження». Тобто тут є три позиції – державна реєстрація народження, видача повторного свідоцтва і видача витягу з державного реєстру. Якою послугою ви хочете скористатися? Або свідоцтво про народження повторне, або відповідно видача з реєстру. Беремо свідоцтво про народження повторне. Добре. Натискаємо. Нам вибиває талончик відповідно. Зараз на табло з'являється номер 16. За вашим номерочком і висвічується, до якого столу ви маєте підходити. Скористатися послугами тут можуть не лише жителі Франківська, але й цілої області. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.